Кремлівським пропагандистам довічне ув'язнення. Слідчі СБУ розслідують кримінальне провадження щодо російських Дмитра Кісільова та Ольги Скабєєвої. Їх підозрюють у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України. Обом фігурантам уже повідомили про підозру. Обом фігурантам уже повідомлено про підозру українською та російською мовами у встановленому законом порядку. Тепер Скабєєвій та Кісільову загрожує довічне позбавлення волі. Також найближчим часом їх буде оголошено в міжнародний розшук. Це означає, що обоє пропагандистів будуть закриті на території РФ, а якщо захочуть виїхати хоч в одну з цивілізованих країн, їх одразу затримає Інтерпол.